Вітаю усіх. Сьогодні в мене на зв'язку Анатолій Кондратьєв і Марія Воробець. Ми продовжуємо серію наших передач. Для початку я би хотів попросити вас, друзі, підписатися на наш канал, якщо хто досі цього не зробив, а також обов'язково натиснути на дзвіночок під цим відео, щоб надалі отримувати сповіщення про появу наших відео і таким чином не пропустити нічого важливого. Дякую. І розпочнемо ми сьогодні із запитання нашої глядачки Галини Пантер. Вона пише: «Доброго дня. Дивлячись нинішні фантастичні фільми, а особливо фільми про магів, бачиш там зовсім фантастичну реальність, де відбувається миттєва матеріалізація, зміна форм, станів, структури, польоти і т.д. Що це? Фантазії письменників чи все-таки реальність минулого, чи взагалі паралельних реальностей? В мене стійке відчуття, що це звичні можливості кожної людини. Чому зараз на Землі не є можливим все це? Я знаю, що відбулася катастрофа, захват Землі, але як люди такого рівня все це допустили, щоб воно відбулося?» Дякую. Дуже гарні запитання ставить ця Галина. І дякую щиро їй за такі хороші запитання. Тому що тут в цих запитаннях є про що говорити, відповідати. Тому що дійсно нашою природою була... Ми могли в минулому... Тоді, коли прийшли на Землю для того, щоб її створити раєм, ми і левітували, і магічно, ну, скажімо, створювали свою реальність, ну, завдяки думці. Завдяки вірному усвідомленню, що ми знали, як працює природа реально. І тому в нас все виходило. Це виглядало як магія. Ось. І тому ті люди, котрі жили на Землі, називали це все богами і надможливостями. Насправді це дійсно наші природні можливості. І той, хто, значить, усвідомив природу законів буття, той насправді є магом, перш за все. Обов'язково він знає, як, він вміє, він володіє цим інструментом, тому що він знає, як працює ця природа. Але, скажімо, не втручається в закони, ну, у вибір інших людей. І тому, ну, тобто, кожен маг справжній, він не є фокусником, перш за все. А він є просто, він знаходиться у буті і як плеромі, в наповненні, в повноті існування. І від цього вже відбувається певна магія. І тому не тільки думка структурує. Тобто наше наповнення, наше перебування в цьому єдності з Всесвітом, це називається, колись гностиків це називалось плерома, нещодавно згадали, тому що дуже багато є слів на це, і, але важко це пояснити завжди. Ось, тому так, насправді, коли перебуваєш в єдності, ти розумієш, що все є магією. Дякую. У мене на сторінці в Фейсбуці є одна стаття, називається «Магія не заперечує законам природи». Будь ласка, той, хто пише, почитайте. Там дуже просто все пояснюється, що магія не заперечить законам природи. Друге, обов'язково розумійте правильно постулат. Немає чудес. Є різні рівні знань. Це так говорили наші пращури. Якщо ви знаєте і вмієте, то це вже не магія. Це не Копперфілд, це не інші фокусники. Це просто в людини закладені ці здібності, які у нас зараз знаходяться в латентному стані. Тому нам треба просто відновити всі свої знання. І не через релігію, не через якийсь там диктат, а тільки працюючи над собою. Ми вже про це говоримо постійно. Працюємо над собою, і ми станемо в рівень з так званими богами.
Яким чином працювати? У кожного свій шлях, у кожного свій шлях, у кожного своя доля і свій шлях широкий, казав, писав Тарас Шевченко. Тому кожен сам має знайти цей шлях. Так, він може знайти вчителя, він може знайти літературу, він може знайти якісь можливості в собі, але треба працювати над цим, а не бути просто вівцею. Нас спеціально так опущено для того, щоб ми самі навчились підніматись. Якось я чув цікаву річ, що у Всесвіті дуже багато техногенних цивілізацій, технологічних цивілізацій, які за технологією стоять набагато вище нас. Набагато вище нас. І вони всі є керовані центральними органами, скажімо, центральними органами якихось об'єднань, якихось галактичних об'єднань, навіть, скажімо так. Так, Земля якраз не є такою керованою, вона є відпущеною, щоб ми досягли самі всього цього. Я думаю, що в цих словах є здоровий глузд, і ми про це говоримо, працюємо над собою, і ми станемо в рівень з богами. Наступне запитання у нас. Катя Шарічук питає, цікава тема, цікаві думки, чи можливо організувати щось типу підкасту, ну, щоб можна було завантажити і програвач і слухати. Ну, я не знаю, у нас тут не дуже якісний звук, але ми спробуємо організувати цей підкаст, щоб ви могли його завантажувати. Найближчим часом спробуємо зробити це. Потім у нас є ще одне таке цікаве запитання від Володимира Оболонця. Він пише, що ще юнаком почув фразу, що для людини немає нічого неможливого. І настільки у це повірив, що брався за справи, не боячись невідомих ще складнощів, які, на жаль, влаштували мені не через відсутність знань, а люди влаштували. І мій ентузіазм настільки порвав мені здоров'я, що зараз неможливо його повернути. Лише зараз чудово розумію, що моєю енергією не тільки користувались, а елементарно крали, не ділившись власною. Ваша тема мені настільки зрозуміла, наче я знав все це від народження і жив з такими постулатами, хоч жив без батька, і таких вчителів у мене не було. Дякую. Так, насправді це дійсно так, тому що людська оця свідомість, вона підказує людині, що в неї закладено все. Лише треба це відкривати. І от дитиною, як він пише, що він все сприймав напряму, скажімо так, світ. І тому урвався до, в нього було багато ентузіазму, допомагати, так зрозуміло, але ним користувалися. Але треба розуміти таку річ, що він написав, що дуже багато втратив здоров'я. Здоров'я – це ж штука набувна. Отже, завжди можна відновитися. І чому зараз на цьому саме буду акцентувати увагу? Тому що це дуже важливе питання. І вони часто, ці питання про здоров'я, завжди якось та й потрапляють ці запитання в наші передачі. Людське тіло, воно має можливість через усвідомлення, через свідомість відновлювати. Тому що у нас є ефірне тіло. У нас є не тільки біологічне тіло, у нас є ефірне тіло, котре якраз наповнює, котре якраз, скажімо, влаштовує біологію. Тому що ми знаємо, що ефір – це перший елемент і так далі. І завдяки тому, що людина буде не те, що не допускати по якихось поломок, а буде переконана і буде переконана в тому, що вона зможе відновитися. Таким чином ефірне тіло її налаштовується під її переконання. Це не є віра. Перш за все, це треба знати, що вірити в те, що ти колись будеш здоровий, мало. Треба бути переконаним і налаштовувати саме свій ефір на те, що все може статися найкращим образом. І якщо ваше тіло дійсно прислухається і не буде від'єднане від цього ефірного тіла, а буде в єдності з ним,
але це все знову ж таки через усвідомлення, тоді ви зможете поправити і оздоровити не тільки свої там певні органи, а абсолютно все біологічне тіло. Це все залежить тільки від нас саме. Це треба засвоїти і усвідомити. Дякую. Ну, тобто тут, якби в нас, ми знаємо, що є багаторівневе кодування, яке кожну людину зараз кодує на смерть. От взагалі цим часто, ну, у всяких церквах вони цим говорять, вони там, ну, заставляють до всяких мощей прикладуватися, говорять там, що хтось там смертю смерть поправ там і всяке таке. От розумієте, ну, а крім всього цього, ще є такий нюанс, що вони насаджують думку, що ніхто ще звідти не повертався, що всі там будемо, оці всякі там гратлів таких. Ото що, коли там черепа лежать з костями, і на них написано, що ми були такі, як ви станете такими, як ми. Це все якраз є, кодування негативне на смерть. І ви знаєте, от там оці всі наші обряди, особливо у християнстві, коли треба на гробки їхати і накривати на могилах столи і їсти звідти і пити. Ну, в принципі, слов'янський обряд, він дещо інше раніше, не слов'янський, а арійський, перебачав дещо інше. Що його до сих пір дотримується, коли приходять після похорон додому, обов'язково треба помити руки, щоб змити енергію смерті, цвинтарну енергію своїх рук. А вас священники заставляють там їсти, начебто таким чином ви там можете пом'янути своїх родичів, які померли. Насправді це все кодування на смерть. Кодування на смерть. Якщо ви так Пройшли це кодування і повірили його, прийняли, з цього кодування можна вийти тільки коли ви підніметесь. Не можна розкодуватися, там, знаєте, є такий вираз, не хочу я тут приводити, стосовно того, що якщо раз, то не такий-то, да? А потім розкодувався і вже не такий. Да? Не буває такого. Якщо вже людина там була, вона може вийти з цього кодування таким чином, що вона підніметься над цим, тобто завдяки духовному розвитку. Так, дякую, я ще два слова. В буддизмі також є таке розуміння, там, що тіло – це не потрібна якась частина існування, що воно тимчасове. І таким чином вони, ну, ви бачили дуже такі неприглядні відео, в яких буквально біологічні тіла дають грифам на з'їдання. Таким чином, ну, зрозуміло, що якщо б людина усвідомила те, що в неї її біологія не випадкова, і мудрий дух, оця свідомість, може бути втілена лише в дуже досконалу форму, в дуже досконалу, яка може себе сама відтворювати. І це треба не те, що там вірити, там десь собі уявляти, а це треба знати точно, тому що це так і є. Це все відповіді із власного досвіду. Дякую. Ну, тут треба сказати, що як би там не було, а скафандр треба підтримувати в належному стані. Для цього є маса народних способів, починаючи від масажу, і закінчуючи різними настойками трав'яними і так далі. Тому що ми багато споживаємо хімії, знищуючи свій костюм. А якщо ми перейдемо до натурального харчування, я не говорю про винятково вегетаріанство, а я говорю про натуральне харчування. Тому таким чином ми зможемо костюм підтримувати якомога довше. Тому працюйте над собою, працюйте, підтримуйте костюм, тому що вам треба виконувати в ньому певні задачі на цій землі. І не поспішайте звідси йти, навіть якщо цей костюм рветься. Працюйте над собою, тільки над собою. Дякую. В наших силах цей костюм повністю відремонтувати взагалі. Треба просто займатися цим. Ви навіть можете знайти такі, в інтернеті є відомості, що люди собі відрощували кінцівки, якими ампутували, зуби відрощують. Це для кого не секрет. Там, стосовно харчування, вегетаріанське чи не вегетаріанське, це кожен обирає сам собі. І коли він буде, наприклад, готовий перейти на якийсь інший рівень харчування, то він перейде, бо йому те харчування не буде підходити, яке він до цього вживав. Тобто тут не треба силувати себе, ото пам'ятаєте, була така пісня «Мой друг не п'є, тоді курить».
не лучше б он пили курил. Так от то не треба себе гвалтувати оціми харчуванням, яке вам не підходить одразу. Вам треба просто до цього прийти органічно, щоб ви самі захотіли щось інше їсти, там, а не якимось там хтось сказав. І я. От нас часто запитували, як нам стати просвітленим, треба кинути їсти м'ясо і їсти буряк почати. Ну от все, ну, якщо ти почав їсти, зразу просвітився. Ну, ви ж самі розумієте, що це якийсь сміх і гріх, взагалі, да, як казав Анатолій Ліч. Я перейду до наступного запитання. Наступне запитання у нас від нашого постійного дописувача Дена Лиса. Він нам пише: так, справді, що люди вже біороботи, смартфони – це продовження руки, цілі покоління, виховані телевізорами та комп'ютерами, керують різноманітними транспортними засобами і іншими механізмами, користуються побутовою технікою, живучи у цьому всьому, мені інколи хочеться повернутися до примітивного існування. Але з другого боку, це прогрес, хоча мені нараз здається, що регрес. Тому що чим більше я взнаю, тим більше починаю вірити не в теорію еволюції, а в теорію деградації. Ну, що ж сказати, кожен тут може побачити своє в цьому всьому, того, що, ну, що йому ближче взагалі. Того, що і регрес, і прогрес – це якби рух в, ну, по одному і тому ж, просто хто куди хоче. Да? Хтось хоче напитися, а хто хоче бути тверезим, той напивається, той тверезіє. Кожен рухається, як він відчуває, за потрібне взагалі. Але хочеться повернутися до примітивного існування, треба зрозуміти, що, ну, можна повертатися, але то, що було, то вже не буде ніколи. Одну і ту ж річку ніколи не увійдеш. Просто якщо з'явилися нові інструменти у вигляді технологій, то було би дуже нерозумно не використовувати їх і копати, наприклад, замість потужного ескаватора якусь там необхідну споруду земляну робити, набирати китайців з лопатами, які будуть там своїми тачками цю землю возити. Ну, я вважаю, що це насилля над людьми. Навпаки, якщо прогрес правильно застосувати, то він звільнить нас від важкої фізичної праці і дозволить більше часу приділяти духовному розвитку, в тому числі чи творчості, що теж є духовним розвитком. Справжня творчість – це духовний розвиток. Так. Тут два слова, так. Регрес інколи відбувається з людиною, вона так сприймає світ негативно, тоді, коли людина, в неї відбувається відпускання минулого, старих програм. Тоді їй некомфортно, вона ще не вміє користуватися чимось новим і не знає, що воно є. А старе відходить від неї. І тому це от цей такий ці качелі, не знає, на що опертись, немає такої власної вісі, то супроводжує духовних шукачів. Ось. Це нормально. Треба просто знати, що ми є духовні істоти, як ми про це завжди говоримо. Ось. І саме оце, ну, в Ніцше є така фраза, що Бог помер. Ось. Він добре, він ніби сформулював, тому що в нього розуміння Бога – це є розуміння рабства. Якщо тобою хтось володіє, він так пояснює, тоді, значить, ти вже не можеш собою володіти природньо, тому що над тобою хтось є. Ось, і тому, от тому така, у Ніцше, ніби для Ніцше Бог помер, але не, наповнення цього не відбулося. Тобто замість Бога що? Він не усвідомив те, що знаходиться, те, що його наповнює. Скажімо так, він забрав це наповнення, і за ними пішли дуже багато, за Ніцше дуже багато пішли філософів, котрі дійсно так стверджували. Але вони не розуміли своєї основи, і таким чином тому в них так закінчилось їхнє життя. Отже, треба знати, що в розумінні того, хто володарює над вами ніхто не володарює. Ви самі себе програмуєте, самі виконуєте цю програму і так далі. Просто єдине, що треба пізнати, це те, що хто насправді у вас всередині є, ким ви являєтесь, вірніше. Оце одухотворити себе, тому що без цієї основи вашої духовної людина буде закінчувати, чи так як Ніцше, чи так як техногенні цивілізації. Тобто ні техніка, ні таке якби спустошення не замінить нашої духовної основи. Це треба перш за все усвідомлювати. Дякую.
Ну, ще одну фразу буквально переб'ю. От ви там, ну, часто церковники кажуть, є такий Господь Бог, да? От розумієте, що слово Бог, воно саме по собі достатньо, начебто, да? Навіщо ще додавати туди Господь? Так оце приниження того Бога до якогось іншого Бога, начебто Бог води там, чи Бог вогню, да? Оце Господь Бог якийсь, там, який господарів над вами. Це не той Бог, про якого ви кажете. Це гра. Гра з словом Бог, ви розумієте, це гра. Якщо є Бог води, то має бути і Бог пива, і Бог горілки, а ще краще Бог віскі, розумієте? Тому це оця гра з цим словом, вона доводить до абсурду. Ну, а Господь – це господар. Мало того, що Бог, то ще й господар, розумієте? І що цікаво, що просто використовують тупо ці слова, не знаючи, що і як, і навіщо. Тому, якщо ми говорили про те, що треба звільнитись від якогось керування, то це перш за все, ми вже говорили про це раніше, звільнитись від керування егрегору, до якого ви прив'язані. Так, абсолютно всі люди прив'язані до якихось певних егрегорів. Але і це дуже важко звільнитись, як одразу хочу сказати. Але звільнившись від керування егрегором, ви стаєте керівником самі собою. Ви стаєте отим придуманим Богом, який ви собі самі придумали. Розумієте? Але людина отримує безмежні напрямки дії, і тоді ви зможете діяти самі, без ніяких внутрішніх вказівок. Дивіться, тут у нас від Деналиса дуже багато запитань іде. Ну, він там і про Ілона Маска питає, як воно, це той втілений біоробот там, і питає про проект Жана Фреско Венера, да? Ну, ми всі цим знайомі, мабуть. Ну, я думаю, що ми ці питання якось, може, висвітлимо в процесі, тому що зупинятися конкретно немає сенсу на них. Енергія проявляється в електриці, питання. Як налаштувати духовний струм? Чи можете пояснити про те, що таке етер чи ноосфера насправді? Даруйте, якщо підіймали ці питання раніше. Діймали. Хай прочитають у мене на сторінці, врешті-решт. Це люди, майданники, зайдіть на сторінцю, про це ми писали на цій сторінці, на моїй сторінці я і писав, і ми вже говорили про це. Що той же самий етер, ефір, етер – це те ж саме поле свідомості, яке у нас є завдання під'єднатись до нього щільно. У нашого тіла Так. є завдання, у тіла. Якщо ми не під'єднаємося до нього, ми не маємо, ми живемо тільки своїм усвідомленням і його рівнем. Якщо ми змогли з'єднатись з полем свідомості або з ефіром, етером, тоді ми стаємо духовними і на дуже високого рівня людьми. Це називається просвітлення, і ми про це говорили. Йдемо до цього. Так, єдине поле свідомості. Що це таке? Це якраз і є те, що називають Богом, Абсолютом і так далі. Це постійна регенерація енергії, свідома, яка структурує цей весь Всесвіт. І вона безпосередньо діє в нас самих. Тільки ми, завдяки тому, що нас, ми говорили в минулій передачі, наш розум перелаштували на сприйняття, а саме тільки наше сприйняття визначає наше існування. Тільки наша можливість сприймати те, що ми дух, перш за все, а потім все решта, дає нам цей дух. Тільки наша можливість сприймати, що ми духовна істота, робить нас духовними істотами. Оце перш за все треба усвідомити. А далі ця енергія починає сама по собі. Ваше сприйняття налаштовує вашу енергію, яка, ну, спочатку приєднується до тіла каналами. Канали починають відкриватися. Усвідомлення дає вам відкриття оцих каналів, яких є багато насправді. Через оці чакри. Якщо ваше сприйняття знаходиться, залежно де воно там, в Вішудці, там є дуже багато у нас Анахата, чакри, Маніпура і нижчі. Залежно від того, де ваша чакра працює, так ви сприймаєте світ. Якщо ви бажаєте сприймати світ цілісно,
вам слід бути, прагнути попасти в свій центр, потрапити в свій центр свідомістю, усвідомленням, сприйняттям. Ось, це перш за все, це має бути отут, що ви є духовна істота, і ви є центр всього, і ви творите свій світ. Оце от налаштування цього дасть вам можливість відкрити в собі це все. Так, Ілон Маск є дійсно з техногенної, ним управляє техногенна цивілізація, яка дійсно працювала на поневолення, на поневолення землі. На поневолення землян. І це в НАСА є все. В НАСА є все, хто носить, відкрив Меркабу. Всі люди, котрі енергетично відрізняються, вони виглядають як ліхтарики в їхніх технологіях, і вони знають це, особисто знають, тому що Ілон Маск приєднувався до Марії і хотів з нею спілкуватися, з Марією Воробець. Але... А Марія йому показала, і то так дуже жорстоко показала. Жорстоко. Після того, коли це відбулося, він почав мінятися. Він зараз починає задумуватись над тим, що от, бо вони техногенні, в них такі можливості управляти думками людини, що вони хотіли прилаштувати сюди оці думки і управляти. І це є. От. І вони, значить, побачивши, що це не працює, а вони розуміли, що це працює однозначно. Що є, значить, якась сила, яка може просто, ну, не пускає їх технології. І яка це сила? Він зараз от займається тим вивченням цієї сили, яка сильніша від їхніх технологій. От він чим. В нього вже навіть в голові, от якщо подивитися на нього, на другому плані оця сітка. Бо він зрозумів, що цим 5D він не всіх зламає. Розумієте? А чим ви більше будете усвідомлювати, що ви є єдність. Ти маєш на увазі 5G. 5G вишки. 5G, так. Чим більше ви будете усвідомлювати, що ви, у вас є стільки енергії, що вам не зашкодить ніякі ні 5G, ні 5D, нічого, ніякі технології, чим більше ви будете відкривати в собі те, про що ми говоримо в цих передачах, тим менше на вас буде можливість впливати у будь-який вплив. Коронавірусів там, чого в них в програмах є. Дякую. Так ти розкажи, як це в фізичному плані проявилося, що Ілон Маск до тебе, ну, причіплявся? А, ну, не так він писав в Інстаграмі спочатку дуже довго. Ну, це дочка. В мене ніколи не слідкую за цим, за інформацією в потоці, тому що дуже, ну, люди пишуть. Але дочка каже, у тебе там в друзях Ілон Маск, на що тобі того Інстаграм? Я кажу, по-перше, я туди не... Кажу, ну це не Ілон Маск. Дочка каже, ні, це Ілон Маск. Він же ж тобі постійно пише. Що він з тебе хоче? От, таким чином. Ну, звичайно, що кажу, ну як духовна людина може з Ілоном Маском дружити? Кажу, виключи і пошли його. Ну, тобто, ну, по-перше, в нього був зв'язок зі мною, ну, з цим. Цими хвилями. І він, ну, таких було багато, не тільки Ілон Маск, скажу чесно, багато цих управлінців в житті. Але вони зрозуміли, що існує якась більша енергія, яка не дозволяє цьому впливові втручатися в це енергетичне поле. І все. Тобто це нічого не варто. От всі ці технології, вони, які би вони не були потужні, вони порівняно з духовною нашим наповненням, вони нічого не варто. Це слід знати. І ніхто не може управляти вами, якщо ви не будете дозволяти собою управляти. А в кожній людині, повторюю, в кожній людині, в якій є дух, а дух є у всіх людей, може собі дозволити відкрити цю енергію і не дозволяти собою управляти. Дякую. Ну так, але там є така ще, ну, річ, коли там всякі езотерики кажуть, я забороняю дивитися, що там в мене всередині, там мою ауру забороняю, ще щось таке. Ну, знаєте, ну це для мене завжди було смішно. Є
чим дивитися, дивлюся. Ви заборонити нічого нікому не можете. Ви можете тільки бути вище цього, тоді це не трапиться. А для того, щоб бути вище, треба розвиватися. Так, треба підняти себе. Треба пустити в себе той дух абсолюту, який є в кожному, працює. Який є початком нашим. І нашим всім. Нашим наповненням. Так. Я хотів би сказати, чим ми відрізняємося від технологічних цивілізацій. У нас є одне, чим ми стоїмо вище від технологічних, у нас є свобода волі. Свобода волі. І якщо у них свобода волі нема, тому що у них технологія керує людьми. Да, високий рівень, надвисокий рівень. А у нас є свобода волі, тому ми маємо і негатив, ми маємо позитив, але ми маємо скористатися своєю свободою, щоб підніматися, підніматися і ще раз підніматися. Перш за все підніматися духовно. І за рахунок свободи волі, яка в нас є. І оце якраз буде називатись нова цивілізація. Відкривайте себе і ви відкриєте нове в собі, а нового в нас закладено дуже багато. Ну що ж, передача наша добігає кінця. Вірш в кінці. А, о, я зовсім забув. Повноту нічого не тривожить. Світом володіє повнота. Світ суцільно, сонце ясне ложе. Нероздільна істина проста. Все в плеромі єдністю говіє. Огортає всесвіт повнота. Вічно розгортається подія, бо в єдиносутність поверта. Бо в тебе такі завжди закручені слова. Ну, вірш, я думаю, вразить всіх, хто його дивився. І тоді на цій позитивній ноті будемо прощатися. Це, друзі, поширюйте наше відео серед своїх знайомих. Можливо, вони шукають саме цю інформацію. Допомагайте прозрівати оточуючим. Чим ми більше їм допомагаємо, тим ми збільшимо коло однодумців, що неминуче призведе до швидкого вдосконалення нашого земного навколишнього світу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас. Матеріально щасти усім. Це найкраще. Щасти усім.